Фото з Миколаєм можна зробити на театральному майдані Тернополя. У обласному центрі четвертий рік поспіль проходить акція «Подаруй посмішку». У такий спосіб молодь збирає кошти на подарунки до свята Миколая для дітей-сиріт. Далі – Олена Брода. Фото з Миколаєм на пам'ять за символічну плату. Акція «Подаруй посмішку» успішно проходить уже вчетверте. Небайдужі активісти намагаються донести до людей, що чудеса існують, і ми можемо бути до них причетними. Акція спрямована на те, щоб збирати кошти для дітей з дитячого будинку, також купити їм необхідні речі і подарунки на Миколая. Це дитячий будинок на вулиці Стрімкій. Яким чином ми збираємо ці кошти? Ми пропонуємо перехожим, щоб вони сфотографували з Миколаєм за якийсь символічний внесок. І потім даємо посилання, де вони можуть завантажити з сайту або з групи свої фотографії. У такий спосіб молодь допомогла уже трьом дитячим будинкам. Торік вдалося зібрати більше 5 000 гривень. Волонтери вдячні тернополянам, що так активно реагують на акцію. Особливо зустрічі з Миколаєм радіють діти. Ти вже написала листа Миколаю цього року? Так. Що у нього попросили? Резинки, блокнотик, шапочку, те, що мені все треба. Діти не оминають нагоди нагадати Миколаєві, що саме він має їм принести. Я вже тут стою півгодини, але досвід таки приємний. Діти часто підходять, фотографуються, дорослим подобається, дітям подобається, мені подобається, всім подобається. Чому вирішили долучитися до цієї акції? Ну, насправді ця акція дуже приємна як для малих діточок, так і для батьків, оскільки надалі буде хороша згадка в фотографії про цю подію. А нам просто приємно дарувати радість дітям. А вихованці дитячого будинку намалюють малюнки, щоб також долучитися до акції. Буде аукціон малюнків, коли вони ці малюнки будуть куплятися на аукціоні в соцмережах, і також ці кошти будуть залучені для того, щоб купити подарунки. Сфотографуватися з Миколаєм можна до 14 грудня. На театральному майдані він щодня з 12 до 16 години.